Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити заготовку на хліб або на піцу італійську. Це може бути хліб, а може бути італійська піца. І я буду робити її на заквасці. Ось тут, бачите, у мене закваска, але закваска у мене житня. У мене не пшенична. Житня 100% закваска. Хотіла наголосити на цьому, що житню закваску набагато легше вивести, як пшеничну. Тому для тих, кому важко вивести закваску пшеничну, я рекомендую виводити житню закваску. Якщо ви хочете спекти хліб чи піцу з домішками житнього борошна, значить вам житня закваска теж підійде. І сьогодні я хочу показати, як використовувати житню закваску замість пшеничної закваски. У мене на даний момент пшеничної немає, але зараз я вивела житню, бо в хаті ще є трошки холодно, і пшенична закваска, вона любить дуже тепло, щоб її було. А житня виводиться в цих умовах, в яких ви є. Через що рекомендую вам попробувати вивести житню закваску, вона так само виводиться, як пшенична, тільки на житньому борошні. І я оцю закваску вивела буквально день тому, вона в мене вже була готова, і вона спрацювала дуже швидко, у мене за 3 дні вона вже мені спрацювала. І я от зараз вам покажу, як зробити хліб на житній заквасці. Бо все ми привикли до пшеничної, знаєте, а за житню ми щось ніколи і не згадуємо, що це теж можливо. І набагато легше вона виводиться, бо вона не є така капризна. Знаєте, вона при любій температурі, вона вам запрацює і забродить. Пшенична, вона потребує доброго тепла. Поки ми в хаті ще не опалюємо, то пшеничну закваску дуже важко вивести. Її треба або в духовці при включеній лампочці, щоб їй було тепло, щоб вона вивелася, або в хаті, щоб було тепло. А ця закваска не є така примхлива, тому я рекомендую виводити житню закваску. Набагато швидше робиться і з першого разу вона у вас вийде. Зараз я всю цю заквасочку, її тут небагато. Вона просто зараз є в активному стані, але як її зрушити, то її, бачите, її зразу стало вже півбаночки. Всю цю закваску даємо в миску. Якщо ви робите, щось печете тільки з білого борошна, тоді вам житня закваска не підходить. Я трошки лишу, щоб слідуючу зробити закваску. Буквально треба лишити чайну ложку старої закваски і на старій заквасці почати робити нову, і вона вам буде працювати дуже швидко і дуже добре. Тепер, от я сюди дала закваску, і я даю теплу воду, щоб її всю розмішати. І добавлю сюди ще солі, а добавлю 2 чайні ложки. Я думаю, що це ліпше робити отак збивачкою, бо воно гарно всю цю закваску розіб'є. І коли вся закваска розпустилася, тепер будемо додавати борошна, які нам потрібні. Я буду додавати біле борошно, пшеничне, але буду також додавати житнє. Більшість буде білого. Ось так, 6 таких черпачків я дала білого борошна і візьму 1 черпачок житнього борошна. Бачите, багато не треба. 1 черпачок. Додаємо ще води і будемо замішувати наше тісто. Ви знаєте, моє тісто, воно не буде таке, як ми місимо на хліб, таке густе. Моє тісто буде рідкувати. Таке подібне, як ми робимо на чиабату. Отаке саме буде. Це чуть-чуть густіше, як на чиабату. Тому, напевно, я навіть руками не буду його вимішувати, я таки його лопаткою вимішаю. Але ми його будемо складати. Але отак лопаткою треба вимісити дуже добре, тому що ми маємо 2 види борошна. Нам треба дуже добре його так от лопаткою його вимісити в різні боки. І так, і сяк, аби воно добре вимісилося. Так, щоб воно стало однорідне, щоб не було грудочок ніде. І я його так залишаю на півгодини. Через півгодини будемо складувати, відтягувати його і складувати. І так будемо складувати ми 4 рази. Я вам все покажу. І тісто постояло 20 хвилин.
Йому достатньо 20 півгодинки. Тепер змочуємо руки водою і будемо ось так його витягувати. Зі всіх сторін отак підбираємо його і складуємо. Після кожного складування тісто стає більш еластичне і більш таке приємніше. Як будете робити, побачите. Тісто стає таке дуже файне, таке приємне. Накриваю його і далі воно буде стояти півгодинки. І пройшло в нас ще півгодинки. Змочую руку водичкою і буду ось так ще раз його складати. Воно вже стало більш еластичніше. Воно більш таке вже однорідне. Воно щораз буде ставати ліпше. Я 2 рази вам буду показувати, а 2 рази я вже зроблю сама, а потім вам покажу тільки в кінці, який результат з нашого тіста. І що будемо робити далі з ним. Треба так витягувати, щоб воно у вас не рвалося. От як ви його тягнете, то щоб воно у вас під руками не рвалося. Настільки можна тягнути його. Я маю на увазі. О, бачите, щоб воно у вас не рвалося і щоб воно гарно вам складалося. Все. Моє тісто поскладуване 4 рази. Тепер я його буду ставити в холодильник на збереження. Для цього я маю ось такі контейнерики маленькі. Я його поділю на половинку. І поставлю в ті контейнерики і сховаю в холодильник. В холодильнику воно може стояти до тижня часу. І тоді, коли мені треба буде хліба або піцу, бо піца і хліб, я використовую одне й те саме тісто. Так що я можу і піцу зробити з нього, і можу хліб зробити. І тепер, коли в мене потреба виникне в хлібові чи в піці, я просто витягну собі те тісто і зроблю з нього піцу або хліб. І я такі заготовки роблю часто, як маю можливість, як я знаю, що мені треба буде хліба, я собі заготовляю наперед і запіхую його в холодильник, і воно в мене буде стояти до тих пір, поки я його не буду потребувати. От такий в мене процес є з хлібом. І для мене це дуже добре, бо сама заміска хліба, вона є добре замісити наперед, бо вона потребує часу. То є хліб на заквасці, він є інакший, як хліб на дріжджах. Хліб на дріжджах ви замісили, він нарухався і ви його зразу випікаєте. Хліб на заквасці так не робиться. Хліб на заквасці потребує, щоб ніч, 2 ночі, або й 3, або й 4 ночі він постояв в холодильнику. Як він вистоїться в холодильнику, то після цього він вам буде отак рости, і він буде з такими дирами, і він буде пухленький, і він буде пахнути цією закваскою, буде мати цю кислинку. І через що, якщо хліб на заквасі, то його обов'язково треба ставити в холодильник. Сьогодні я вам хотіла показати, що можна робити закваску на житньому борошні, і що ця закваска буде також добра, так само, як і пшенична закваска. Щоб ви не переживали, в мене там не виводиться на пшеничному борошні закваска. Ой, не виводиться. Нема катастрофи. Можете вивести її на житньому борошні. І вона буде так само добра, як і ця, що на пшеничному борошні. То я сьогодні хотіла вам то донести і вам то показати. А решту, процес вже виготовлення хліба, він завжди йде так само, як і на пшеничній заквасці, так само і на житній заквасці. Він йде однаково. Тільки сам початок, він трошки різний, бо різні закваски. Які розділила тісто на 2 контейнерики. І вони, коли будуть стояти в холодильнику, то воно ще так в холодильнику підніметься, що воно повний цей контейнерик буде, як один, так і другий. Воно собі буде в холодильнику, воно ще буде, знаєте, то є живе тісто, і воно буде собі там ще дихало, буде собі росло потрошки. Отак їх ставлю в холодильник і вже буду використовувати їх по потребі. Вітаю усіх знов. Дивіться, я витягнула своє тісто, яке ми поставили в контейнерики. От сьогодні я його витягнула. Бачите, скільки його стало? Оце тісто взагалі, воно було половинка. Дивіться, скільки, як воно гарно підійшло, як воно гарно підрухалося. І так, сьогодні з цього тіста я зроблю хлібчик, а з цього, де менше, зроблю піцу. І хочу вам показати, але так, знаєте, скорочений варіант.
Саме перший хлібчик. Будемо так його витягувати. Дивіться, як воно гарно підрухалося. Воно все бульбашкове тісто стало. Все виглядає дуже і дуже гарно. Піднялося воно в 2 рази, може й більше. Тула я посипала борошном. З нього можна зробити і чиабату, і з нього можна зробити і хлібчик, і піцу. Оце все можна з нього зробити. Ось я його так зараз, отак йому зроблю. І я його зразу поставлю в каструльку, в якій я буду його випікати. Я маю отут каструльку, зараз вам покажу. Отака в мене каструлька. То є чугунна каструлька. І я сюди поставила підкладочку, щоб його легко витягнути. Я його зараз десь отут поставлю. Трошки борошна присипаю. Ось так. Перевертаємо і ставимо в каструльку. О, ось так. Все. Тісто хороше. Бачите, житня закваска, але тісто дуже і дуже добре на житній заквасці. Переставила його на пергамент. І тепер вже на пергаменті я буду формувати піцу. Зараз моя піца готова. Бачите, я вже її все зробила, вона готова. І хлібчик мій готовий. Ставимо випікати при температурі 200 градусів. Спочатку 220, 15 хвилин, потім перейдемо на 200 градусів. І будемо випікати до повної готовності. Скажу, в мене вийшла піца. Бачите? Це, я би сказала, піца гігант. Дуже тісто виросло, дуже воно гарненьке стало. Дуже все воно таке, знаєте, збільшилося. І така піца мені подобається. І вона зроблена на житній заквасці. І ви бачите самий результат. Хліб ще випікається, хліб ще не готовий. Спікся, піца спеклася, так що все окей, закваска житня працює, все нормально. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал на нове відео, пишіть коменти. Буду тільки рада. Так що до слідуючої цікавої зустрічі. Па-па!